То був правдивий Ленко. Кість з кости і кров з крові народу, котрий в вітчизні нашій стоїть як тверда скала на сторожі православ'я. Покровитель Лемковини вродився в селі Ждиня, в родині, вихованій при церкві, розмилуваній в її богослуження. Маленький Максим, ведений через свого вітця Тимофія, котрий був дяком, від дитинства покохав церковний спів, молитву, ікони, полюбив вшитко, що в'язалося з простом, щиром і глибоким віром Лемки. В тій хрещці 1886 року вродився Максим Сандович. На тим місці, де стояла рідна хижа Максима Сандовича, поставлено пам'ятник. Учитель Симеон Устський приспособив Максимка до гімназії. Розпочав і у в'язні, а пак перенісся до Санча. Жив там між своїми в руській бурсі, збудуваній старанням ламківської інтелігенції за фонди жертуване народом чілої, як її то дозвали Сандецької Руси. По десятках років гімназіальний товариш Максима, пізніше греко-католицький священник Йоан Поранський, споминав буде, як Максим в свобідним часі співав в бурсі церковні пісні. Переказав нам го в своїх вспоминах, як хлопця чесного, безпосереднього, а притім барс релігійного. По закінченню четвертої класи Сандецької гімназії здецидувався вступити до монастиря Васильянів в Крехові. Тот вибір не був для нього щасливим. По парох місяцях лишив Крехів, а його стан духа так видить в поезії сучасний автор, котрий представляє Максима пишучого лист до вітця. То не тота дорога до істини, до Бога, то не тади стежечка провадить, ту не зерено ще сіє, ту бодаком пирієм заросне не вшитко і всяди. То не то та церковча наших дідів і отців, наших надій одвічних і чесних, ту не пахне полонним, со старіном поконом, ту не знаття, що шує, що десне. Мушу няню глядати дале, світом горбатим, мушу йти так довго, аж дійду. А наразі ще вертам старим трактом протертим до безкидав його стран рідних. Як пилок
часи одроджування ще православ'я в Галичині. Велику роль одіграв тут в 80-х роках 19-го століття священник Йоанн Наумович. За вірність православній традиції переслідуваний і в'язнений через австрійську власті. Діяльність отця Наумовича будить непокій в державних кругах. Відень смотрить на православ'я ворожо, бо є то віроісповідання Святої Руси. Каждий, хто через віру смотрить в тамту страну, є русофілом. В монархії Франца Йозефа православ'я є загрозом, аж і тоді, коли ходить о єдно маленьке селечко. Нарід, а особливі священники спостерігане суд як агенти царя. Для православ'я то час проби, для формальної греко-католицької церкви, несмотрячи на загрозу, то час сігання до своїх коренів. Молодий Максим свідомо вибирає православ'я. В його замірах сповнитися воно може лише за австрійським межем. Найближче і найкраще місце – то Почаївська лавра. Приїзд до неї – то як поворот до Вітчівської хижи. Нашого тут вшитко, що кохав від дитинства. Православний схід, красу богослужень, руське благочестя. Є рік 1904. Недавній послушник уніяцьких васильянів стається монахом в Почаївській лаврі. Тогочасний волинський владика Антоний посилав монаха Максима до семінарії в Житомирі. Кінчив юг в 1911 році з виріжнінням, документуючи свій поворот до православ'я. Неодовга приймав таїнство супружества з Пелагієм Григором, дівком православного священника. А 11 листопада того ж 1911 року приймав з рук владика Антонія таїнство священства.
Po 7 rokach wertat už otec Максим до своєї маленької великої вітчизни. Своє післанництво зачинат в селі Граб, котре враз з вишоватком і ожинном вертат до православ'я. Подібні думають лемки в довгим, чорним незнаєві. Їхав я оттал і вертам за швидком слезами. Не плачу. Поцеркували. Я знайшли на захід, а стояло, як це ще не було. Це не було церкви. Андовича. Знав. І ще років ще він тушив хор, співали. Потім школа там була, щоб порозбирали. Що там було за водом? Плевання. Плевання? Я дуже пам'ятаю, але ж там стоїло. За скільки тут людей було? Тут було переважно 100 номер, раб. А вже на та не здали того сня. Дальша дошватка там, то ті ж борості може. Я там не знаю докладення. Я ще першу війну запам'ятав того. А що з першої війни пам'ятаєте? Ну, як ще били, як, але по шпани ходили. А про плані не було, гал не було, кінь щоб потягали. То були і православні. Були і православні. Були. А як жили з собою? Так, нормально, добре? Чи... Так, що, нормально. А служили в церкві греко-католики і православні разом? Чи як то було? Вони ще поставили ту часову, ту хотел, того потока, там в долину, там якось там квіни зарошили. Хто там поставив? Часовню поставили. Часовню поставили. Але православні чи греко? Православні поставили. А тут була церква, але не вийшла в церкві. Церква була греко-католицька, так? Так. А той часовні не є? Не, то німці розібрали воду. Німці розібрали? Так. Пак всі поставили на Ушуваці церкву. Ну, це що, то довго не було, бо... А уж настав фронт. Ти ж православні поставили в Ушуваці? Ти ж всі поставили. Бо школа разом, діти ще вже втрішили, пак всі поставили там і школи. Лемки і поляки мешкають тут. Поляки мешкають. А лемків дуже? А наразі було дещо 20 разів вернуло нас. Ну, але це прийшла попередила, певно. Вже це не викотили на вишуватку. То... На вишуватку ми з вишуватки приїхали. А. То тут бач. Ох, то що це за дорога? Це мені. Та надовго він така дорога, ну, там не зробили. Не зробили. Прихід молодого, повного життя отця діє як іскра на австрійську Галичину. Власти не думають датися їй розгорити. Ідуть переслідування, арешти за священниче служення народу. Зрештом, така доля стрічати самих вірних, котрі удоступняють свої хижі на богослуження. Смотримо на пам'ятки, документи і видання, котрі представляють Галицьку Голгофу воєнного часу. Враз з розпочаттям війни і першими неповодженнями австрійців на Східному фронті, галичанам, в тим і лемкам, написано причину такого поведіння. Почалися масові репресії. Тисячі вірних прадідним традиціям люди, в першій мірі інтелігенції, загнано до Товергов. Особливі небезпечні в очах власти не дотирали там. Вішано їх на придорожніх
деревах і шибеницях розстрелювано. В Санче розстреляно греко-католицького священника Петра Сандовича за сином Антонієм. Але іще перед війною почалися здецидувані діяння австрійських властей. Отець Максим, гноблений початково грошовими карами і арештами, постає в марці 1912 року осаджений в львівській в'язниці враз зі священником Ігнатієм Годимом і журналістом Симеоном Бендашуком, обвиненими, як і він, у діяльність на користь Росії. З спомінів Бендашука довідуємося о трактуванні отця Максима в в'язниці. Отцю Максимові взято священничий крест, аж і молитовник. В в'язниці перебували ми 2 роки і 3 місяці. Тобто 3 місяці то уж і процес, обсервований через заграничних кореспондентів. Виступувало в ним понад 100 свідків. Грозила нам згідні з 58 параграфом Карного кодексу за зраду держави кара смерті через повішення. Та сталося інакше. 6 червня 1914 року голосами всіх суддів звільнено нас від вини. Австрійської істерії стає ще й отець Максим Сандович. Недовго тішився свободом. Видимо ту будинок суду в Горлицях, колишню в'язницю, 6 вересня, та віддаймо голос наочному свідкові. Велох їх було. Швидко переказують менше-більше єднаку версію подій того дня. Оповідать ученик гімназії Іванько. В неділю 6 вересня гурма люди ждала коло суду в Горлицях на екзекуцію попа з ожденій. Стиснулося мі серце. Постав їм. Отець Максим ішов з гідністю в реверенді без креста, постановленого при стіні. Єден з жандармів підійшов до священника, щоб зв'язати му руки. Але отець Максим одмагався від того. Заступлено мулем очі, і жандарм нарисував крейдом крест на грудях. Тирольський стрілець видав команду раз, два, три, і вистріл з дверів потряс простором. Отець Максим здригнув, зібрав остатні сили і виповів: «Найжиє руський народ і святе православ'я». Голова впала на груди, оперся цілим тілом о стіну і осунув на землю. З в'язниці дався чути страшний, роздираючий серце крик. То жена отця Максима смотрила через вікно на екзекуцію. Чути було іще чийсь плач. Швидко звернули увагу на постать старця в другому в'язничному вікні. То отець священника Максима Тимофія. Швидко жандарми і декотри з вулиці підійшли до тіла отця Максима. Заздався чути вистріл. То жандарм раз іще стрілив з револьвера до лежачого на землі отця Максима. Тринадцятого вересня жену враз з відчом і братом мужа відправлено до Талергофу. В
Талерхофі вродився син отця Максима, котрому надано ім'я Максим. Бесідує Бендашів. Так Бог хотів, щоб початок православного руху на Галицькій землі був освячений страданням за православ'я. Отець Максим Сандович приніс му жертву найбільшу, яку він мог принести. Прийняв на себе мученичевський крест і смерть. Народ Лемковський я ж народив особливим. Цехує його незвикле прив'язання до своєї традиції, умілування того, що приказано стало їм через ойців, дядів, прадядів. Причому той народ неслыханно твердий, неслыханно твердий. І народ, которому можна зауфати. В каждой одной справе. Ну и чушь. Ныл и еще терпи. Але прошу забачить. По акции Висла народ там зашел выпензоны в чужие страны. И там не затратил свои ани вяры, ани звичаев. Побудовал новые церкви. І як гдиби та Лемковщина діще пренеслася частково на землі Озискане. І вона жиє далі. І цей народ заховує свої традиції, свою віру, милость до свого. І то є дуже цінне. Отця Максима Сандовича поховано без похорону на краї цмунтарія в Горлицях. По повороті з Талергофу Тимофій Сандович вистарався у позвоління на ексгумацію і останки сина перевіз на цминтір в рідні Ждани. Похоронив його сам в 1922 році. Смерть мученика на 28 році життя не була даремна. Символ отця Максима став się jak gwiazda padająca, ta все посилаюча своє світло. Село за селом вертало до православ'я. В кінці 20-х років було уж на Лемковині 40 православних парафій. Сандович був Лемком, ти вродився в Штині, там недалеко по церкві його хижа була. Там зробив з ним крест, так на пам'ятку, що він там ще зробив. Він був застрелений в час першої війни. Церковь Вселенная Мученик ее приносит.
1934 році, на 20-ту річницю смерті мученика і жертв Талергофу побудувано в Чорнем пам'ятник. Його відкриття викликало велику маніфестацію лемків. Виступував за словом Симеон Бендащук. Внук мученика Михайло Сандович і внучка Віра споминають свого діда. Днес 80-ту річницю його смерті. Концлагері Талергофі, а тих, котрі гинули в Першій світовій війні, як видимо, рік 14-18, якраз в тих роках застав застрілений отець Сандович в Горлицях, і вас дуже було наших людей арештуваних, і там їх мучили в Талергофі і в Грац під Відню. Арс дуже на Лемківщині пам'ятників Талергофа, але виміню хоч найважніше місцевості знане, як Перегримка при дорозі. Є чудовий великий пам'ятник. Далі маємо пам'ятник жертвам Талергофа в Бортні, є в Ганчові і в інших місцевостях. По Другій світовій війні лемки двигають свій другий крест – вигнання з Лемковина. Лемки по роках вертають в гори. Будують нові церкви в Розділу, Зондрановій, в Горлицях, в Криниці. Новопобудувану церкву Святої Тройці в Горлицях посвячено пам'яті отця Максима. Tatiana Sandowicz, żona syna męczennika, prowadzi archiwum rodzinne. Prowadzę korespondencję z ułamkami rozsianymi po całym świecie. W Ameryce, na Ukrainie i wśród Karpatorusów w Ameryce jest wielki kult ojca Maksyma. Przyjęli oni z wielką radością kanonizację. Z Talergofu, z obozu z Talergofu, 1917 rok. Po środku Pelagia, żona męczennika Maksyma. Z lewej strony ojciec męczennika. Na kolanach u Pelagi siedzi syn Maksyma Męczennika, któremu nadano na pamiątkę imię Maksym. Zostaje reaktywowana prawosławna eparchia Przemysko-Nowosądecka. Його преосвященство єпархіальний єпископ Адам 24 липця
poświatył krest na miejscu narodzenia ojca Maksyma. Мученика Максима. І той прояв, той дух православ'я дрімує в народі цілий час. Ми не давали собі вирвати, не давали ж ми собі накинути латинізацію образу і так далі. То послідні хвилини. І вже в 11 і 12 році, а скоріше в Галичині 1880 році, діє отець Наумович. А тут, власно, діє пізніше, бо 911-м, діє отець Максим Сандович. Він родом з цього села. Хресту поставлені на місці, де колись стала хата, щоб упам'ятнити тої місце, поставлений той хрест на пам'ятку, що він тут роджений. Тут ходив до тої церкви, тут молився. Пізніше пішла нещасна Перша світова війна. Старші пам'ятають, скільки жертв, скільки невинної крови було пролято тут, на нашій Лінківщині. Стелили австрійці і мадяри дороги нашими батьками, трупами заганяли в Талергоф. Скільки багато людей погинуло в Талергофі, там далеко від рідних сторін. Отця Максима Сандовича взяли, ув'язнили і без суду розстріляли в горлиця. Невинного чоловіка. За те тільки, що був православний. І в тим році якраз припадає 80-ліття від вересня. 6 вересня буде 80 років, як розстріляно отця Максима Сандовича. Церков наша православна хоче причислити його клику святих. І тому в нас вересні в горлицях 10 і 11 вересня приїдуть всі єпископи наші, приїдуть єпископи за границі, приїдуть єпископи і люди з Америки. Будемо його клику святих. Буде наступити прославлення. Так що, дорогі, коли будете мати змог, а хто хоче, то час завжди знайде, 10 і 11 вересня зустрічаємося в місті в Горлицях при новопобудованій церкві, де, власно, відбудеться торжественне богослуження. Тут з нами є внук отця покійного, уб'єнного, замученого отця Максима Сандовича. Власне, по його старанню поставлений той хрест. Так що так коротенько хотів вам приблизити історію, як у церкві. Бо коли б не було повороту лемків, то православ'я в 26 році, то напевно і сьогодні ми тут не зібралися і забули де наші діти вже рідної мови, а ми б забули молитися про свого, бо всіх би нас догнали до костелів і там би нас сформізували. Така велика. Мої дорогі, який великий промис Божий, як це все йде постепенно.
то завдяки, власно, тому поворотові ми сьогодні тут молимося і вернули до віри нашої, до жерла православної віри. Слава Ісусу Христу! Вічний покой подаш Господи усопшому рабу Твоєму, священномученику Максиму, і сотворіємо. Кафальної православної церкви в Польщі, маючи на увазі честь, яку роками віддає нарід отцю Максимові, підняв постанову о винесінню його на ікону і оголошенню священному чиннику. Наш край все живий. Справ наших тяг дальший бути мусить. Так хотят руснаки, руски швати, я і серця ваше. З іконостасу вийдуть герої наші.
cmentarzu w Żdyni, w tym grobie, spoczywa ojciec Maksym Sandowicz, duchowny prawosławny. 6 września 1914 roku, w 28 roku życia, rozstrzelany został przez austriackie władze za wyznawanie i głoszenie prawosławia. Synod biskupów prawosławnych w Polsce w 80. rocznicę śmierci ojca Maksyma wynosi go na ołtarze. Wnuk ojca Maksyma, Michał Sandowicz, obok grobu męczennika wznosi trzy krzyże. Łemkowską Golgotę, symbolizującą męczeństwo całego narodu łemkowskiego pod zaborem austriackim, przed i w czasie I wojny światowej. W dniu 10 września 1994 roku o godzinie 14 na miejscu rozstrzelania ojca Maksyma, to jest na podwórzu Sądu Rejonowego w Gorlicach, odbyło się poświęcenie tablicy upamiętniającej śmierć męczennika. Zebrani duchowni i pielgrzymi procesją przeszli do cerkwi Świętej Trójcy w Gorlicach. Na miejscu rozstrzelania ojca Maksyma długo pozostawali jeszcze wierni prawosławni. Modląc się na miejscu jego męczeńskiej śmierci. Procesja zbliża się do gorlickiej cerkwi. Do kamery. Cerkiew w Gorlicach zbudowana została jako pomnik męczeństwa ojca Maksyma. Спасибо за клики, син. Тяжка велика дорога, яку пройшов лемківський народ. Помагав їм прикладом, живучи в тих часах отець Максим. Для нас тепер єдине свідоцтво на то, де є справа. Приїхалися до нас, щоб винести на хрестів. Дні не раз судьба нашого народу. Ось є вам венець слави. Для чого ми збиралися, щоб помолитися, благодарити Господа. Господь укріпив нашу віру. Господь нам дав широке серце. Почуває, як ви зробили. Наше віри вноситься, щоб він всім був смачний, ми його шанували, ми не топтали свої землі, землі і його зділували. А щоб були солью, тобто у нас була чиста совість перед Богом і людьми. А Господь сказав, коли сіль перестане бути сіллю, тоді вже і вона, вона нічого не має. Викидають він. Також як наша совість, не буде совісті, не буде голосом Божим, тоді ми не будемо потрібні. Станемо плоттю, як у нас загасне дух. Буде всі клас. Благословіть Господь хліб. Його ніколи нам не бракує. Спасибо, Господь.
Cerkwi. Wszystkich tu zebranych w naszej maleńkiej horolickiej parafii, ale jakże z wielkiej podziwu, jaka zrodziła się tu na naszym Podkarpaciu. Niezadługo będziemy, drogi władyki, wynosili do Wszechświętego Престолу syna tej ziemi, ubijenego w 14 roku ojca Maksyma. Ja nie chcę mówić, władyko, władyki, про історію Підкарпаття, історію Зарівновин, як і наш народ найліпше знає. Але хочу повісти єдино, що маємо всі свідомість, що наше Підкарпаття з таких чи інших взглядів і з огляду на географічне положення і часами геополітичне поставалося завжди в такій ситуації, що треба було перед усім, щоб бути православним, боротися за православ'я. І тяжка місія вже розпочалася, як всі з нами, від Кирила і Мефодія. Вони до нас принесли ту на Підкарпаття наше святе православ'я. Вони за нього святили себе. І по них зостали так, як тот, котрого будемо підносити до Всевишнього Престолу, отець Максим. По них зостали сини, дорогі владики, що гнезка можемо вас вітати тут в нашій парафії. І я думав, що та велика подія, яка стала тут перед нашим народом, вона зреалізується в будучності в серцях наших вірних.
Gryński Uriad aresztuje nie tylko jego, ale i lemkińską inteligencję, która projawiała wiry, to jest stremlinie zawsze do wiry batkim, do wiry wschodniej. I trzeba сказати, що і тодішнє уніяцьке священство було в більшій мірі православним, хоча й адміністраційно підчинялось Римові. Це свідчить Талергоф, де десятки, десотки священників зістали ув'язнені. Це був перший концтабор в історії світу. Отця Максима Сандовича стринуло одно з найбільш нещастя. Він став мучеником за віру Христову. Він пролив тут в Горлицях кров свою невинну тільки за те, що був православним священником. Яка радість сьогодні, Ваше блаженство, що церква наша свята досмотрилася в цьому мученику, великого угодника церкви, і возносить його на престоли, щоб народ наш, і не тільки наш, але це свято цілої нашої церкви, не тільки в Польщі, але все православне свято і прославлення священномученика Максима. Чим доводом є, що до нас приїхали наші брати по вірі і по крові, бо вони в більшості з тих теренів виходять. Приїхали до нас, щоб бути тут учасниками того свята. Ваше блаженство, ви, як голова нашої церкви, відчитаєте сьогодні за службою акт прославлення отця мученика Максима, а церков наша впише його в святці, і будемо його прославляти, будемо до нього молитись, щоб він, як покровитель наших молодих, дорогі, наших братів у Христі і Соапостольстві, за ваші слова привітання і за таку історію, яку ви розказали о судьбі наших братів Лемків. Колись було давно, були ми в Туляві, і там служили молебен, та в тому місці, де була церква стояла, знищена. І лив великий дощ. І ніщо нас не прозагнало. Чим більше лив дощ падав, тим більше була усердна наша молитва. Тоді ми сказали, то благодать Хіба Божа. Знак такий дає небо нам, що після цього дождя благодатного оживе ця земля лемківська. І поїхали ми тоді, пам'ятаєте, з Індрановим. І по дорозі я питаю вас, владико, оте отче, чи ви можете взяти на себе хрест єпископства? Була така хвиля застанови, поважне, вздохнув тяжко і каже, ну що ж, це каже, велике діло, ну то буде воля Божа, то я згоджуюся. І тоді не думали, бо то було просто трудно повірити, що буде такий час через ваш труд, через вашу працю
Господь явит великие дела Божьи на этой земле. И чи мы думали все, что колись будет ходить в горнице, храм Божий, что мы знайдемо в исторических памятниках в архивах имя отца Максима Садовича, что довідаємося живой традиции о их памяти, а то все стало наяву. А было колись, пам'ятаю, Тилава, и там был священник, и все час молилися и нас, православных христиан. Эта вера жила глубоко в народе, в этом одном слове православие. И не думали, до кого они належат, там, чи до Риму, чи кого-то не касат, то вони належали православні. І був священник, старичок, казав, прийде час, що ми, каже, формально вернемося до своєї віри дідовщини. І коли приїхав з Перемишля на похова священник і положив його в гроб, то він сказав місіонер, о, каже, то тобі гриб, тобі і твою православію. А тоді вже вичерпнули слово православ'я, тільки правовірний. І народ збунтувався, приїхали до владики митрополіта Діонісія, і всі зголосили своє побажання війти в лоно Святої Православної Церкви. І от тоді почалося. Їздив владика Сима, Іванов, туди, в Полемковині, як його спотихали люди, з хлібом, солью, возили портретом отця Максима. Со слізами люди вспоминали горе своє. То Львов і все. То все то пам'ятає історія. То повіяв Дух Святий на Тверківську землю, і вона жила. І до самої війни другої. Як багато було туди парафій, а після прийшло знову принести народові такі тяжкі хрести. Але владико, чи колись могли подумати, що буде в Горлиці в церкву? Чи буде колись ходить прославлення отця Максима Садовича, котрий ходе за те, що він був православним священником, слугою свого народу, відданий всією душею той вірі, яка була прийшла від нас через Київський Русь, від Святого Града Єрусаліма, від джерела нашого християнства. Чи ми думали, що колись буде це той час, що ми одезберемося всі для його прославлення і просив Господа, щоб Господь його прийняв і поставив його на своєму місці по своїй милості. І через це і злив свою благодать Духа Святого на цей народ, щоб він повтер свої сльози, щоб подякував за все те, що прийшло йому на долі в історії, і що тепер йому дається. Прославляти Господа в душах і серцях, і благодарити Господа, що і легкі можуть людьми зватися. А то нам дає наша тепер власть, дух часу, коли всі народи становляться братьями собі, щоб жити в згоді, в мирі, в справедливості. І хай Господь Бог благословить всіх тих, котрі спорядять мир, як Господь сказав, блажені миротворці, як оті і сини Божі. А блажені всі, як поносять вам, і жінуть, і рекуть, так зову не можу, що мені раді. Радуйтесь і веселітеся, що на вас лемки лгали, гнали вас, мучили. Ні одного отця Максима в Тарергофі тільки багато вкинуло, священнику погибло, людей умерло. Радуйтеся тепер всі і веселітеся, ібо Господь дає вам велику славу, з неба посилає. Йому не буде хвала і благодарення по віки віков.
Oh,
отечко мне, осудивши его из полиша. Покров Божої Матері для всіх нас, що ми пам'ятали, ото в старому заповіті отих святих праведника, мученика, і у новому заповіті, котрі пострадали мученики, бо Господь сам став мучеником. Олі брані убієнних, погибших за віру і отечество, всіх усопших сродників, здесь предстоящих і молявшихся, рабов Божих Пелаги, Мимофея, і всіх от віка скончавшихся. І оєже проститися їм всякому прегрішенню, вольному же і невольному. Як вона Господь души их и нежи праведни, упокаяются. Оставлення грехових у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просить. Господу помолимся. Господина, Високопреосвященнейшего Царя, Епископа
Феостовского, Гимитарского, господина, Преосвященнейшего Патана, епископа Перемышского и Новосанчевского, и господина Преосвященнейшего Авеля, епископа Рубинского и Петрического, и всякую епископство православную, и весь священнический, диаконский, иноческий, и весь священнический Бог, дал мне Господь Бог по Царствию Своему, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Блаженнейшего митрополита Василия Варшавского и Всеобщи, Питеров строителей, благоукрасителей и прихожан святого храма сего, вас и всех православных христиан, запомняне Господь, Thank you.
Карпатію, в дієцезі Перемисько-Новосадівська. Подія історична. Син Підкарпаття, син Новгосподарної Лемківщини по ізволенню Духа Святого причислені церквою до лику святих. Це нагорода Всевишнього Творця для нас за нашу витривалість при народі, при вірі батьків, при святій православі. Якщо ще не століття старались нас
Він закликаний через людей з правою Оженми, котрі в 1911 році задумали повернути до православ'я, і де там і служить людям так довго, як довго російська влада не закрила святиню. Можна було закрити святиню, але не можна було закрити голос серця святого, яка збагатила нашу церкву прославлену жодного святого, так близького нам, земляка замученого 6 вересня 1914 року і тут, власно, розстріляно Горлицького. Ще перед кількома роками не було в Горлицях церкви, хоча й колись, в давнину, в Горлицях були дві православні церкви. Сьогодні молимось в новому храмі, будується нова плебанія, все це буде служити тобі, вірний наш народе, але під одною умовою, що зістанеш вірний Богу, Його святій, православній церкві і народу, з котрого виводиш. Господь, наприклад, і гордець, проявляє до тебе, народи, велику свою ласку і любов. Тут, де перед 80-ма роками за святе православ'я пролив свою кров мученик Максим, пишається косою храм Господній. Чи ж не треба всім нам подякувати Всевишньому Творцю за Його ласки до нас і просити, щоб післав нам мир, те Максиме, були Бога на зрішні. Перед таким важним фактом, який тепер має побутий акт комунікації офіціальної церкви, що чорнобужніми посила і людині довгі. Вернемося до Господа до неба, покажіть попечення і скажемо, молитві нашої. Salute!